Мопед Дельта. От зняв головку. Щось шуміло, стукотіло. Так, дивимося на розпредвал, на посадочне місце. Я виберу завал з боку ГРМ. Оп, і бачимо зазорчик. Розбите посадочне місце. Так що, як провіряєте головку, провіряйте не тільки зазор між коромислами і клапанами, а й посадку самих підшипників, самого вала. Чи у вас там нема такої вироботки, чи там нічого не стукає.